молися за нас грешних, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Бог с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Бог с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Бог с тобой, благословенная Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Бог с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Святая Мария, полная ласки, Бог с тобой, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Я благословен теперь и завсёды и навеки вечные. Аминь. О Мария, безбрежная Богородная, Молися за нас, кто к Тебе порятунку шукає, і за тих грешних, хто Тобою погарджає, особливо за хворих і канаючих. О мой Єзу, Пробач нам грехи наши, заховай нас от огню пекельного, приведи все души до неба, и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердість. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, наши победы, и обожаем молитвы наши, и эту всякой злой пригоды, выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Анна наша, опекунка наша, содержальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Помни, святейшая Панна Мария, что николи не здоровался, как посильного того, что тебе читая, тебе не допомогу кличу, твоя песня пусть. Этим доверенно отхненные до тебе, о Панна над Паннами, и Мати наша, укнемся. До тебе приходим, перед тобой грешные плачучи стоим. О Мати Слово, не погорджай словами могини, нашими поэтами, почуй их ласкаво и выслухай. Аминь. Дякую всім за супольну молитву. Новоход будет спел номер 172. Czemu zachodnia noczka dnieje i
товариства і Пресвятої у другої неділю після народження Пана. Сьогодні Костюл далі нас запрошує до того, як ми тривали у таємниці Божого народження. Хоча просить Пана Бога, дamy mocnej wiery, że my mamy dzieci, bo Boże Narodzenie to tak samo ta prawda, tym, że Bóg jaki ucielowił się i stał jednym z nas. To czyni dla tego, jak my stali się Bożymi. My stali się Bożymi dziećmi. A za nasze grzechy i słabości na początku wydaje się tutaj przyszczy na Boga. Ja proszę. Spowiadają się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что зграшили я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вершинях Богу, А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Эту святую душу отправляю в принципе нашей парафии, чтобы Божье благословение всех потребных ласков. Молимся. Всемогутный вечный Боже, святловерного люду, ласкаво наполнил весь Твой свет хвалою, и дай познать Тебе усім народам, узянні Твоєї правди, проспана наша Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные.
Радуйся на село своего народа, на сходе наивышейшего и на прелести свои, и перед Богом обутостью будет упорять себе. Смотри, загадал мне створителю всего, той, кто створил меня, вызначил место для моего шатра и сказал, у Якуды поселися, и у спадщину прими Израиль. Справедливу самого початку він створив мені, і ніколи я не перестану існувати. У святым шатрі перед ним я служила, і так умацувалася на Сіоні, і он так само дав мені відпочинок в умилованому городі, у Єрусалимі, улада моя. Укоронилася я у прославленому народі, во власності Пана, у спадщині Ягоної. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцам. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословлением на небесах. Бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и безоганными перед им у любови. И Он предвизначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобания своей воли, деля хвалы своей прославленной ласки, якою Он надарил нас умилованным. Почувши про вашу веру в Иисуса Христа и про любовь до всех святых, не перестаю дякувати за вас Богу, успоминаючи вас у молитвах своих, как Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и объявления о познании Его, и просветлил очи сердца вашего, как вы ведали, учи надея покликания Ягоного, якой богате славной спадщины Ягоной сирот святых.
Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Святого Евангелия Павловля Яна. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. І воно було у Бога спрад віку. Що про його сталося, і без його нічого не сталося з того, що сталося. У їм було життя. І життя було світлом людей, а світло світить у темрі, і темра не гарнула його. З'явився чоловік, посланий від Бога. Ім'я його було Ян. І він прийшов для свідчення, щоб засвідчити про світло. Щоб всі повірили про його. Не був він світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло правдиве, яке освітляє кожного чоловіка, який приходить на світ. У світі було, і світ проголостався, і світ не познав його. Прийшло до свого, і своє його не прийняли. А тим, хто прийняв його, дало уладу стати Божими дітьми. Тим, хто вірить у ім'я Ягоне, хто не від крові, не від жадання тіла, не від жадання мужа, але від Бога народився. Слово сталося тілом і поселилося між нами. І бачили ми славу Ягону, славу, якою має, а на Отця єдинородний, повний ласки і правди. Ян свідчить про його і вскликає, кажучи: «Гэта був той, про якого я сказав: за мною йде той, який передив мене, тому що був раніше за мене. Із повноти Ягоної ми всі прийняли ласку замість ласки. Бо закон був дадений праз Моїсея. Ласка і правда сталися праз Єсуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, одинородний Бог, який во лоні Отця його обвестив». Гэта Слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Милоне Христі, брати і сестри, хоча ж від Божого народження пройшло не так від часу з урочистості, то так направді вже шмат чого ми, напевно, пережили за цей час. Бо і неділя сім'ї, так більш приглядалися до таємниці святої сім'ї. Саме глядели, може, на наші сім'ї, як относили, молилися в той, як наші сім'ї були моцні Бога. Вже Новий год розпочався, і знову ж святкування, спіткання з іншими людьми. Це накладає свій такий відбиток, таким, що ці всі справи можуть трошки прислонити, якби, всю ту таємницю Божого народження, яку Костюм надалей пропонує нам, як ми розважали і наповнялися. І глядіть на вас Слово Боже, сьогодні Євангеліє, яке ми чуємо, воно докладно те саме, яке ми чули 25-го. Підкреслюючи ось цю правду об тим, що ось ця правда Божого народження, вона
надалей вельмі актуальна і вельмі патрэбна. Хацеў бы, каб мы з вами сёння прыглядзеліся ў Слову Божаму. Вядома, што Ян евангеліст гэта такі тэолог, богослов, які вельмі глыбока піша, ён ужо піша тэалогію, ён піша ўжо тое, што перажыў, што зразумеў, што адкрыў для сябе. І калі мы так захацелі увесь гэты тэкст Евангелія сённяшняя так разабраць крок по кроку, сказ по сказу, то напэўна шмат часу нам трэба было прысвяціць. Ну, але прынамсі пару такіх момантаў, якія, думаю, важныя былі, каб мы з вами прыглядзеліся і, можа, так паспрабавалі приблизить к себе. Менавіта, что такое уцелаўленне? Вось гэта правда уцелаўлення найпрасцей, калі можна так говорить про простоту, вось гэтай таямніцы. Сказаць у гэтых словах, якія Ян піша: слово сталося телом. Бог уцелавіўся, слово сталося телом. Спрадвечнае слово Бога, слово, якім ён усё стварае. Божье слово сказал ён і сталося. Стаецца тело. І калі вось мы чуем гэта слово тело, то зразумела, што до нас можа, што мы уяўляем сабе, што слово прыняло вось чалавечае тело, уцелавілася, стала падобным да чалавека, прыняло вось гэта людское тело. І ў гэтым ёсць, конечно, правда, але калі мы сягнем менавіта грэцкі, гэта ўжо пераклад. І як кожны пераклад, ён трошкі, як бы можам сказаць так, заглажвае гэта ўсё. І напэўна, калі мы ў арыгінале гэта прачыталі, ці пачулі, вось так як гэта тлумачыцца даслоўна, думаю, іншае трошкі нават уражанне ў нас было, бо святы Ян ужывае тут слова «сарекс». Это значит не просто тело, а плоть, а можно можно перевести как мясо. И тому вот это тлумачение, что сталося телом, бо коли мы сегодня прочитали, что слово сталося плотью, а можно нават и мясом, то не думаю, что нам это як-то было легко принять. Але чому вертаемся до этой перекладу? Бо как зразуметь истоту, навошта Бог принял это человеческое тело. Бо плоть гэта, як бы можем перанесці гэта далей, гэта тое, што з'яўляецца грахоўным у нас. Тое, што з'яўляецца дзесьці укрытым. Бо гэта не проста цела, вось чалавечая абалочка, але тое, што чым мы напоўнены, але вельмі часта гэта напаўненне не найлепшае. І ў гэтай правдзе, што слово сталося целом, гэта значыць, што Бог прыйшоў не там, дзе ўсё добра ў тым сэнсе, не толькі дзеля таго, каб быць там, дзе прыемна і дзе добра, але ўваходзіць, правда, у зло, у грэх, у гэту цемну, про якую таксама святы Ян сёння гаворыць. Выходзіць, каб это рассветліць, каб нас збавіць, каб нас вызваліць. Бо прыйсці Пана і вызваленне нас з граху гэта не у такі спосаб, што Пан Езус прыйшоў, кажа: давайте дамовімся, што як бы нічога не сталося. Тое дрэнныя грахі, слабасці, якія былі, як бы мы іх не будзем заўважаць. Ён прыходзіць у гэты грэх, у нашу слабасць, у гэту нашу тему нашего жыцця, каб нас у гэтым вызваліць, каб нас збавіць. І у гэтым, правда, уцелаўленне Езуса Христа. Слово сталося целом і пасялілася між намі. Вось калі далей нават, і зноў жа, гэта пасялілася, гэта не тое, што першае, можа, в нашым такім разуменні, бо мы жывем у такіх трывалых домах з вами, з фундаментам, пасялілі, купілі кватэру, чи дом пабудавалі, і там усё сваё жыццё жылі. Вось гэта пасялілася, гэта ізноў жа ж не проста вось дзесьці там пасяліцца і жыць нястаўна, але гэта паставіць намёт. Гэта аднясенне да таго намёту спаткання, які, калі народ Ізраілю вандраваў у абяцаную зямлю, то не было храма для Пана, не было святыні. Быў у намёце, яны яго сабіралі, пераносілі на новае месца, раскладалі, і гэта меў мець. Бог вандраваў разам са сваім народам. І таксама вось гэта пасяліўся паміж намі, і ўжываецца дакладна гэты выраз,
что Бог расставил свой намет среди нас, показываючи нам тим, що Він іде за нами. Це не так, що Він тільки є у святині, але Бог це той, і це правда в нашому Богу, який нас шукає нестомно. І Він іде, і Він не хоче залишитися на якому місці і сказати, приходьте тільки до мене. Але говорить нам сьогодні в цій правді Божого народження, я прийшов до вас і нестомно хочу йти за вами. Там, де ви живете, там, де ви так само упадаєте, там, де доповняється грех, как ненавидите, там вас визволять у гэтым вашем штодзённым житті. Это правда Божого народження. Коли сьогодні святий Ян говорить нам, що Бога ніхто ніколи не бачив. Але одинародний Бог, який в лоні Отця, його обвістив. Сьогодні ми бачимо, ви живете так само у лоні. Бог не має у лоні в такому розумінні нашим фізичним, чоловічим жінчина, яка має у лоні, у яким народжається, який формується нове життя. Але ви ж не зможеш передати, що той, який походить від Бога. У Ізраїлі був такий звичай, що коли народжалося нове дитятко, то батько брав його на руки, клав так само, ну, в лоні тлумачиться саме якби груді, бо ж це місце, брав на руки, як знає, сильно притуляв до себе, що це так само моє дитя. Бо, відомо, жінка народжає, але ось батько і муж, і він підтверджує цим гестом, такий, що це моє дитя, воно до мене належить. Син Божий, який з улоння Отця походить, це таємниця тим, що він той, який від Отця походить, який народжається Бога, який бачив і знає Бога. Святий Ян в Євангелії своїм два рази вживає це слово в улоні. Перший раз, ну, слово «корпус», яке означає, перший раз у цьому сьогоднішньому Євангелії, а другий раз, коли на опошній вечері святий Ян склав свою голову на груді Єсуса Христа під час опошньої вечері, так переведено, але можна це перевести так само, що він склав на улоння, czyli познав Єсуса Христа. І так як Син може нам говорити об Отцу, бо він його бачив, познав, і він одинародний нам обвіщає, так і Ян, святий Ян, евангеліст, який познав Єсуса Христа, який спочивав, положив свою голову ось на груди, на улоні, якби познав Єсуса Христа, так само це чинить, і нам сьогодні ось цю правду він розповідає. Де наша голова? Чи наше спознання? Чи можемо сказати, що ми знаємо Христа? Чи можемо сказати, що ми знаємо Бога? Чи ми його познали? Бо Боже народження це так само заходить, то, як ми його познавали. І у лоні це так само народження. Єсус Христос народжає своїх апостолів до того, як вони були тими, які так само будуть розповідати про його. Він народжає їх, просто яким він є, обвіщаючи, говорячи, показуючи самого себе. Бог так само народжає нас, можемо так сказати, Він хоче народити нам эту правду тим, що ми Божі діти. Це вельми важливо. Бо, глядите, дьявол вельми часто, ненавито, эту правду викрадає з серця чоловіка. Чоловік починає сумніватися у этой правді, що я Боже дитя. Якби, розумово ми відаємо про це все, бо чуємо, але ось так переживати, це глибоко, не завжди легко, тому що приходять якісь тяжар життя, проблеми, і ви ж а чи Бог со мною, а чи є в моєму житті, а чи він клопотиться про мене, чи допомагає. Шатан вельми часто вириває з серця чоловіка ось цю правду, тим, що ми Божі діти. І тому Ісус Христос народжає нас на ново, всіх Божих дітей, народжає ось цю правду, приносить нам її вельми конкретно і укріпляє наше життя. Сьогодні ми чуємо це слово, а тих, хто прийняв його, прийняв Ісуса Христа, тому дало владу стати Божими дітьми. Прийняття утіловленого Слова Божого, прийняття Ісуса Христа. Це так само той спосіб, по який ми становимося Божими дітьми. Сьогодні далі Святий Ян каже, що тим, хто вірить у ім'я Його, хто не від крові
не от жадания тела, и не от жадания мужа, але от Бога народился. Вот это наше народжение веры. Має бути не, ось так як каже я, не от крови тела чи жадания мужа, але от Бога. И это можем поравнать с такими трьома формами веры, якой вера не з'являється. Вера з крові – це, можна сказати, вера традицій. Бо ми народилися, наприклад, у католицькій, християнській сім'ї. Може чоловік, це натурально, що ми так само подобні до своїх батьків, бо ми бачили, ми йдемо за ним. Але це може стати ще не вірою, це може залишатися тільки традицією. Завтра мы будем освячать крейду, кадидла, за тыдзень воду, потом агаты, потом это освячение, вербочки дойдут, яйки, еще что-то. Можно остаться только на традиции. И разумеем, что это, так направду, еще не вера. То, что я у христианском народе, это не значит, что я еще могу верить. То, что святкую Божье народжение. Это может быть цудовная, пригожая традиция нашей семьи. Але може бути ще не віра. Так само, ще Ян каже, деякі жадання тіла. Може бути, це моим только таким жаданням, то есть я еще не хочу веру, а завтра что-то изменится, могу не верить. От моего жадания, могу таки, такого капрису. На этом вера не бунтуется. Это не является крыницей веры, только мое жадание. От волі мужа, чи жадання мужа. І знову ж, часами до віри нас щось змушає. І знову ж, якась тяжар, потреба наша. Народжається в ній якась потреба вельми пільна. Ну то що, змушай мене до віри. Змушай мене йти молитися, щось там міняти, просити Пана Бога. Але коли це вже не актуально, часто за це не йде більше нічого. Только практичная потреба не является крыницей веры. И сегодня Святий Ян вельми конкретно говорит, ті, які з Бога народжаються, які відкриваються собі то, що я Боже дитя, а Бог мой Отец. Вот это має бути крыницей моей веры. Понятие, разумение, открывание в себе Бога як Отця. И Божье народжение – это той час, в яким мы хочем это познавать, это правда открывать и наполняться. Ми народжені Ісусом Христом, Його правдою, Його Словом, Його Евхаристией, Його тіла, яке ми приймаємо, щоб ставатися ще більше і більше Божими дітьми. Не тільки у розумінні таким інтелектуальним, тільки розумом, але познавати це усім собою, досвідом моєго життя. Я Боже дитя. А Бог мой Отец, який меня любит и клопотится обо мне. Эта правда будет на ново открывать. Бог это не справа только одного раза буде себе так отказать. Это справа всего нашего життя на ново и на ново. Открывать эту таємницю Божьего утілення. Вызнаем нашу веру. Веровать в Бога. Всевлачна і неважна, Єдиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перехрещені веками, Бога от Бога, святого от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес по обе Писания, и взошел на небо, сядись праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его володарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном
належить поклоніння і хвала, який промовляв про пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых і життя вічного в будучому світі. Амин. До Бога, який у своїй безмежній мудрості і любові покликав нас до життя, узнесем церковная молитва і просьба. Молимся за Христовий костел, как про сакраменты он мог усюди свідчить об любові Бога до человека. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как он был отцом и братом всех людей на земле. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодь, как набуваючи веды об житті і сусвіті, і вона поглубляла так само свої веди і про Пана Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто сіє ненависть у серцях людей, как наші молитви і охвярність причинилися до їх навертання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто знаходиться у шпиталях, турмах, как вони так само почули добру новину про Збавцю, який прийшов на землю. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних для алтаря Пана, как мы серед щоденних тяжкостей умели заховать умерний спокой. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся Божому благословенню всіх потребних ласкав для Анюлико з нагоди дня народження. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всю нашу парафію, всіх справах, зв'язаних з життям нашої парафії, за хверодавців, доброчинців, будови костела. Добрий Бог благословляє і віть. Просим. Вислухай нас, Пане. І в тишині прославим Твої просьби, інтенції, з якими сьогодні приходимо на этот Евхарист. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Пане Єсу Христе, Збавця світу, вислухай молитви Твого Костела і приведи усіх людей до досконалої любові і радості вічного життя. І живеш і володариш по усі віки вічні. Амин. Спев номер 168. Дева святая, Сына колыхала,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру при нем, Бог, Отец Всемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Ласкавый Отче, святи гэтыя дары, збавенным нараджэннем Твайго Сына, які показав нам шлях правди і обіцяв життя вічне. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм Голу серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче Всемагутны Вечны Божий. Бо праз таїніцу уцілаўлёнага слова зазяло для вачэй нашай душы новае святло Твоей хвалы, каб мы, пазнаючы Богу бачнай постаці, былі ім узнесены да любові нябачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню. І мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Садовий Боже, Ти святий, криниця всілякої святості, тому у єдності з усім Костьолом, перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спасав на апостола Духа Святого. Праз Христа просим Тебе, усемогутний Боже. Святи этой дары рассудит Духа Твоего, как они станется для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муку, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Подобным чином по вечері узяв келих, знов Тобі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй новага і вечнага заповету, якая за вас і за многіх будзе гэта дзеля адпушчэння грехоў. Гэта чыніце на маю памяць». Великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. Вспоминаючи смерть и смерть повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих славы. Дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой, рассеянный по всем свете, вдосконале его любови, разом с Папой нашим Францишком, Біскупом нашим, Тадеушем и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, и послуги надійного воскрешення, і про всіх, хто Твоє ласка дошов з этого світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, у єдності, за Святейшую Богородицу, Пана и Марию, со святым Юзефом и прочистым Абранием, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тобі, как з ними мы их хвалили и прославляли Тебе, на Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана и хвала, раз усі веки вечные.
Сын Божий, ставший человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной вдячности осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всего злого. Дай нас кого упокоить дни наши, поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны нам гробы, захованы от всякого неспокоя. Чекали исполнения счастливой надеи. Прийти избавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаем вам, спокойно даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего. И дух ласкавый згодно с Твоей Бога, дарите им спокойно и едность. Ты живешь и владаришь на веки вечные. Аминь. Супокой, Пане, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. И радайте ближним знак спокоя. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Будь баранок Божий, будь той, хто бере на себе грехи свої. Щасливе, для чоловіка. Пане, я не вартий, как Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Тим, хто прийняв його, дало владу стати Божими дітьми. Спев номер 176. Что еще не бывало, над Бетлеем зорка ясна, свету зазияла,
сплачу, сина матуля, за крестомленный я сплачам повеки, устны сути свое, значат хоть некий, люли мой Иисусе, люленький люли, а ты сутешь плачу, сына матуля. Люли мой Иисусе, люленький люли, а ты сутешь плачу, сына матуля. Номер 153. Придите, назвался, верный я со спевом, придите, да яслям яго Бетлеем. Царь народился, царь Руси створения, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Бог наш от Бога, як святло з'явився, і пани у лоні носила його. І он народився, а не утворився. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Молимся, Пане наш Боже, покорно Тебе просим, разве сакрамент очисти нас от грешных скинностей, и да поможет досягнуть жаданного избавления, праз Христа Пана нашего. Читайте, ласка, послухайте эту спасность объяву на другую неделю народження Пана. По-перше, дякую всім вам за допомогу нашу молитву, дякую за складене керування, за допомогу прибирання нашої картинки. Особливо подякувати за складене керування на будову нашого костюму, яке добро кожному з вас узнагородити. На гэтым тижні в літургії ми відзначаємо у понеділок, завтра, 6 студня, урочистость об'явлення Пана, Пана Три Королей. І гэта абавязковая урочистость, чтобы запланировать день, как вы могли так само быть на Святой Мше, отпустите, пойди поклониться Пану. И в этот день мы
Освячаем так само традиційно, і креду, кадідла, воду, золото приносите, як мудреці, коли есть, можно скласти плагвяны, еще освячаем и на добрые справы призначим. Завтра считаем, що буде о 12 годині і 18. Ласка, як собі назначте. О 12 і 18 годині. Ну і так як ми вже заповідали, після Мши Святої на 18 годин буде наше супольне парафіальне вже традиційне колядування. Будемо супольно розпівати колядки і тішитися в этой часом Божого народження. Тому тих, хто хотів би ще долучитися, поудільничати так більш активно, не тільки посидіти, поспівати, а виступити з колядки, тільки ласка, і ще сьогодні можна досилати, ну і завтра зайняті ті колядки, які хотіли би виконати, як ми могли зробити ось такий план нашого святкування супольного. І на традиційно так само вже ходимо по коляді, тому коли є таке жадання, навіть і завтра ми ходимо, є ще десь там у 2, 3 чи 4 години ще ми свободні ще з Владимиром, тому коли ласка, коли є таке завдання, навіть і завтра в Христі, коли не тривається, то у закристи можна прислати, принести карточку з прозвищем, контактним телефоном, щоб ви могли або одразу домовитися вже на конкретну годину, або попросту так само ну, десь там в ближайшем часі так само потелефонуємо і знайдемо в цю повільну годину і час. На наступну неділю, 12 студня, костюл означає свято Хросту Пану. В цей день будемо свячати воду, ласка і цю воду так само з собою приносите. Кожного второк у каплиці 19 годині відбувається набоженство по заступництву святого Антонія Подванського і святая Мша складкова у цих інтенціях. Кожну середу запрошуємо на набоженство до святого Юзефа. Ну а всім юбілятам, іменинникам надходять одні, складаємо найlepsze бажання, Божого благословення, здоров'я і всіх потрібних ласкав. Ми жадаємо доброї неділі, смачного обіду. Ну и примите Божие благословение. Ну а ще давайте спокійно разом за Алену нашу помолимося, так само з нагоди дня народження. Так само виказуючи слово вдячності за її служення, за допомогу у літургії, за те, що займається хором, дорослим нашим, молодями, що грає, що органістка, так само нашій парафії щиро тобі дякую, нехай то, що чиниш, тебе освячає, приближає до Пана Бога, то й так само, нехай дорога всім потрібної ласки до народження святості. Твоя Бароні, Подаемся, Святая Богородица, в наших потребах не погоржай молениям нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Маєте просто нового міністранта. Що це як ходити научиться, поки повзать, тільки вміє. Думаю, що тримається ще. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, а Отець і Син, і Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божей, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Найсвятейше серце Єсуса, Змилуйся над нами, беззагадне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спев номер 148. Земля и небо радостно спят.
дива обвящають. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки грають, вовса слов вітають, у дитяті Бога знають. Сьогодні в Бетлеєм, дивная новина. Пречиста Панна народила сина. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки грають, воза слов вітають, у дитяті Бога знають. Марія Панна, дитятка п'ястує, і святий Юзеф Ісуса радує. Христос родився, Бог об'явився, ангели славять, судно співають, пастушки грають, воза слов вітають, у дитяті Бога знають.